Саме в Україні говоримо про перші новини п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Без втрат минула попередня доба на фронті. Було 6 обстрілів, один із них із важкого озброєння. Прицільний вогонь окупанти вели неподалік Кримського, Луганського та Красногорівки. Тут ворог застосовував БМП, гранатомети, міномети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. І через постійні обстріли бойовиків на Донеччині можуть закрити пункт пропуску «Майорське», який щодня перетинають тисячі людей. Напередодні там побували і наші кореспонденти. Пункт пропуску «Майорське», де тисячі людей щодня перетинають лінію розмежування і на автомобілях, і пішки, на межі закриття. Бойовики за останній тиждень кілька разів обстрілювали цю ділянку посеред білого дня. Я не стріляю. До того ж, вогонь ведуть прямо з блокпоста, звідки виїжджають на підконтрольну Україні територію мирні люди. Тож фактично кілометр дороги вони перебувають на лінії вогню. Тож само КПВ, тільки їхню. Тобто в них там цілий укрепрайон. Через обстріли пункт пропуску вже доводилося закривати. Тиждень тому бойовики прицільно обстріляли дорогу, коли там уже були люди. Влучили в бліндажі в броньований армійський кугуар, який прикривав цивільні авто. Останній випадок довів, що тільки в мілі дії водія прикордонного наряду врятували в нас від поранень чи загибель. А броня кугуара закрила до того ж автомобілі цивільних громадян. Закриття даного дорожнього коридору з міркувань безпеки ускладнить і без того тяжке положення осіб, які вимушені регулярно перетинати лінію зіткнення. Але забезпечення безпеки людей, збереження їх життя та здоров'я є одним з найважливіших завдань. Якщо обстріли не припиняться, у командуванні об'єднаних сил налаштовані на кардинальні заходи. Задля безпеки людей готові закрити КП. А поки що один вихід – придушувати вогонь противника. Об'єднані сили відповідають з усіх калібрів наявних сил і засобів. Ворог має чітко знати, жоден його постріл не залишиться безкарним. І хоч за 3 місяці відтоді, як на Сході запроваджена операція об'єднаних сил, атак поменшало майже вдвічі, останні тижні російські окупаційні сили дедалі частіше ведуть вогонь з важких калібрів. Під прицілом бойовиків населені пункти, які об'єднаним силам вдалося вивести із сірої зони і взяти під контроль. А це 15 квадратних кілометрів української землі. Ми не допустили подальшої гібридної експансії ворога. Ми не здали жодного клаптику української землі. І поступово рухаємося вперед. Мета об'єднаних сил, якнаймога далі, відсунути наші позиції від населених пунктів, чим убезпечити мирне населення. Ірина Баглая, Анастасія Старовойт, Андрій Костюк, Руслан Ревюк. Новини, телеканал Інтер. Росіяни продовжують подавати заяви щодо обміну їх на українських бранців Кремля. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила українська омбудсмен Людмила Денісова. За минулу добу надійшло ще 7 звернень на ім'я президента РФ із проханням повернути їх на територію Росії, обмінявши на одного із українських політв'язнів. Загалом, за словами Денісової, таких звернень вона отримала вже 22. Мільйон гривень хабара вимагав начальник Держслужби праці Донеччини Володимир Шубін. Про це повідомив генпрокурор Юрій Луценко у Фейсбуці. За такі гроші обіцяв директорові одного з підприємств зменшити штраф і більше не влаштовувати перевірок у його компанії. Посадовця спіймали на гарячому під час отримання половини суми. Тепер йому загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. А в Тернополі напередодні посеред білого дня невідомий вистрілив у жінку-копа. Вона поранена в плече і зараз у лікарні. Стрільця вдалося затримати. Хто та чому почав вогонь? Далі в сюжеті. Усе трапилося миттєво, розповідає Вікторія Тихонова. Йшла вулицею, на хвилинку зупинилася, аби поговорити по телефону, і раптом відчула різкий біль у плечі. Що її поранили, зрозуміла не відразу. Я підняла трубку і, може, секунд 20 поспілкувалася по телефоні, відчула різкий біль. Мене сам телефон випав з руки. Я підняла футболку і побачила, ніби як поріз. Дівчина викликала колег, які доправили її до лікарні. Медики кажуть, пораненій пощастило. Куля пройшла за кілька міліметрів від артерії. Передній діагноз – сліпе поранення правої плечової кістки та стороні тіла правої плечової кістки. Виділено металевий предмет розміром приблизно 0,3-0,5 см. Конічної форми. Щоб куля потрапила в плечову артерію,
могла бути загроза життю. Коли усе сталося, на вулиці нікого не було, каже потерпіла. Але вона звернула увагу, що у багатоповерхівці навпроти відчинений балкон. Я так зрозуміла, що це з балкон, тому що я зразу подивилась по сторонам, людей поблизу не було нікого. Саме у цьому будинку правоохоронці й затримали стрільця. Ним виявився робітник, який робив ремонт у квартирі. Ним виявився житель міста Тернополь, який раніше притягнувся до кримінальної відповідальності, якого в подальшому затримано в порушене кримінальне провадження. Чому стріляв у поліцейську, підозрюваний пояснив коротко. Масажки, можливо, в цьому змагали, щоб попасти. Зброю, за попередніми даними, пневматичну рушницю у підозрюваного вилучили і віддали на експертизу. Катерина Сирокова, Жанна Дучак, Зановій Автанас, новини, телеканал Інтер. Під завалами мосту в Генуї можуть залишатися ще 10-20 людей, повідомили в прокуратурі міста. Наразі відомо про 39 загиблих, півтора десятка людей досі в лікарнях, з них двоє українців. У регіоні триває надзвичайний стан. Непроста зараз і політична ситуація в країні. Олена Абрамович розповість, про що йдеться. Час прояснити кілька принципових моментів, заявили Єврокомісії. І після кількох слів співчуття на адресу італійців перейшли до конкретики. Євросоюз не заважає Італії розвивати інфраструктуру, а навпаки допомагає. З наріканнями на жорстку політику економії Брюсселя, нагадаю, після руйнування мосту виступав італійський віце-прем'єр. За період 2014-2020 років для Італії передбачено 2,5 мільярди євро з європейських фондів на інвестиції в мережеву інфраструктуру, як-от дороги та залізницю. У 2018-му Єврокомісія також затвердила інвестиційний план для італійських автошляхів, який дозволить отримати 8,5 мільярдів євро інвестицій, зокрема й для регіону Генуя. Непричетний ЄС ще й тому, що італійський міст, який обвалився у вівторок, лише 2 роки тому реконструювали. Цей автошлях входить до переліку доріг європейського значення, тож його стан мав би відповідати європейським нормам, наголосили в Брюсселі. Безпеку таких автошляхів мають гарантувати, перевіряти і за потреби покращувати згідно з процедурами, затвердженими директивами ЄС. А відповідальні за це – національні органи влади. Відповідальність за трагедію італійська влада перекладає на національного оператора доріг – компанію «Аутостраде». І подумує позбавити її право обслуговувати автошляхи країни. Руйнування мосту підірвало й рейтинги керівної партії. Адже місяць тому міністр інфраструктури пропонував заморозити всі великі проекти будівництва доріг. А в самій партії довгий час заперечували, що споруда в небезпечному стані. Час від часу нам розказують казку, нібито міст Моранді скоро завалиться. Ця споруда може стояти ще 100 років, якщо отримуватиме звичайне технічне обслуговування за стандартні кошти. Цю цитату вже прибрали із сайту партії «П'яти зірок». Проте італійські журналісти підняли її з архівів. Ситуація стає надзвичайною не лише в районі Генуя, пишуть місцеві ЗМІ, а й у політичному полі країни. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Україною триває велопробіг «Бачу, можу, допоможу». Майже півсотні учасників планують за 20 днів об'їхати 20 міст. Особливість веломарафону в тому, що подорожують країною незрячі на спеціальних двомісних тандемах. За кермом пілоти-волонтери. Це перша соціальна ініціатива, завдяки якій люди з інвалідністю можуть повноцінно мандрувати Україною, кажуть організатори. Стартували учасники ще 5 серпня в Харкові. Вже проїхали Полтаву, Дніпро, Запоріжжя. Далі за маршрутом Генічиськ, Асканія-Нова. А фінішують 24 серпня в Херсоні. Загалом на велотандемах здолають понад 1000 кілометрів. Свіжий випуск новин готуємо для вас на 8. Залишайтеся на Інтері.